Позачергове сесійне засідання Ужгородської міської ради сьогодні вкотре розпочалося із нагородження. Цього разу грамоти та відзнаки отримали військовослужбовці з нагоди Дня Збройних Сил України. Вони і звернулися до депутатів, аби отримати допомогу відповідно до надісланих запитів. Хотів би ще раз нагадати, що наша бригада перерахувала ПДРФО більше як 44 мільйони за півтора року. От, і вже йде другий рік війни, закінчується. І хотілося б за програмою підтримки військових отримати від вас то все, що ми до вас зверталися. Ну, це якраз вказано в тих листах, що ми на вас писали. І на нараді зустрічалися, і так далі. За ці два роки сумарно ми від вас отримали на 2,5 мільйона коштів на запчастини, ну і на різні побутові речі. Разом з цим серед присутніх на засіданні сесії керівник Ужгородського районного управління ДСНС України на Закарпатті Іван Мошкола, який прозвітував у сесійній залі про ситуацію із пожежами як у Ужгороді, так і районі. У Ужгородському районі цілого того року було дуже багато пожеж, 1270, то в цьому році зменшення йде. В зв'язку з погодними умовами, літо не дуже було тепле, 337. Але в Ужгородському районі, саме в місті Ужгороді, у нас виникло 120 пожеж, і ріст у нас йде по загибелі. Останній випадок, тобто в Ужгороді виникло станом за 10 місяців 125 пожеж, і 6 загинуло на пожежі. Після виступів та звернень депутати перейшли безпосередньо до розгляду питань порядку денного. Їх винесли на розгляд всього два. Мова йде про подолання вето міського голови на перейменування вулиці Грибоєдова та зміни у складі депутатських комісій. Сьогодні це вето було не подолано, тому вулиця залишилася вулиця Грибоєдова, і цей депутат буде працювати у попередній комісії, як він рішив і працював. На цьому сьогодні сесія у нас закінчила роботу.